проведе цю годину зі мною. Хоча вас не бачу, як завжди в Zoom є такі ніби віконечки, чорні чи білі, в яких можна приблизно уявляти, хто бачить, але я все ж таки відчуваю певну цікавість до теми, яка не є тією темою, якій я присвячую своє життя. Багато років я читаю про класичне мистецтво, про мистецтво ХХ століття, мистецтво, в якому художники більшою мірою мають професійну освіту, ніж її не мають. Тобто цей поділ на професійних художників і аматорів, для мене це є поділ на тих, хто вчиться зображати, і тих, хто зображає інтуїтивно. Коли я вчилась в художньому училищі, у мене був досвід як першого, так і другого. Так, тобто, як можливості вивчитись академічному малюванню, так і можливості попрацювати інтуїтивно, ніби забувши все, що та освіта мені дала. Тому здебільшого я стою на позиції глибшого розуміння професійних художників, але за час читання лекцій і їх підготовки я бачила досить багато творів, які мене наводили на думки про те, як цікаво використовують професійні художники оцей інтуїтивний і дуже яскравий досвід художників неофіційних, художників, яким також прийнято вже з початку ХХ століття називати наївними. Це складні стосунки, тому що часто, як я вже сказала, професійні художники дещо навіть заздрять наївістам у тому, як відверто, сильно і не зважаючи на всі умовності, вони використовують виражальні засоби. Проблема оцих дзеркальних стосунків між наївним і класичним мистецтвом не тільки в тому, що наївні художники підглядають власне мотиви, сюжети, підглядають, як це композиційно зображали професійні художники, але й те, як наївні художники придумують безсюжетні речі. Тому для сьогоднішньої лекції я придумала от три таких сюжети, наративи, можна сказати, та в яких можна подивитися, як відбувається оце взаємне якби перекочування, так, оце взаємне підглядання, як з однієї амальгами в іншу переходять і виражальні засоби, і певні образи. Так, які стають таким, можна сказати, містком чи полем взаємного зацікавлення. І перший з цих образів – це один із найдавніших образів, як це не дивно, це образ Пави, Павича, який ми знаходимо в римських мозаїках, який ми знаходимо в тому найдавнішому ще античному мистецтві, так, яке ніби знаходилося під ногами. Як ви знаєте, римські мозаїки – це те, чим викладали підлоги, а не стіни. І серед дуже-дуже багатьох в різних частинах світу, де працювали мозаїчисти римські, а вони точно не були профі, тому що це були, ну, як би сказати, люди, які підбирали шматочки, адже для того, щоб робити підлогу, так, не треба було мати ніякої, ну, там, освіти, та й неможлива була освіта в ті часи. Поняття художніх академій тоді не було. І тому там є художники з більшою силою впливу, з меншою силою впливу, ті, які робили більше,
більші композиції за розміром могли просто собі так дозволити зображати великі композиції або маленькі фрагменти. Так от все, що стосується Пафа і Павичів, це невеликі фрагменти. От інколи вони могли бути в більших композиціях, присвячених, наприклад, дружині Зевса, Гері, чиїм, ну, якби таким птахом і була якраз Павичка. От. Але дуже часто це були зовсім маленькі фрагменти. Ви бачите по набору мозаїчному, це сантиметр на сантиметр, що це зовсім невеликі зображення, однак вони, звісно, дивують певною пластикою, так? Того, як, яким чином вкомпоновували цих птахів, символів, ну, вічності і подружнього життя у римському мистецтві. Через Візантію в Київ, Київську Русь, образ цієї пташки прийшов, і його бачать, наприклад, на култах. Так, оцих таких прикрасок жіночих, які розкривалися, туди вкладали пахуче зілля, і коли жінка йшла, вони не тільки коливалися, створюючи якийсь звук, так, але й додавали оцих пахощів. Тому що в християнській міфології павич означав рай. І от з цими пахощами, так, які йшли від цих колтів, також ніби йшли і райські, і звуки, і, ну, відчуття, да, додаючи жінці оцих парфумованої хмарки, так би мовити. І на дуже багатьох колтах, я вибрала цю з Національного історичного музею, є також прекрасні колти, наприклад, в музеї Волтерса, також київської школи. Да, ми також бачимо цих павичів і павичок. Як я вже сказала, в візантійському мистецтві це образ раю. І от Кахріє Джамі в Стамбулі в часи палеологівського відродження, початок 14 століття, подивіться, які прекрасні мозаїки уже на стелях, так? Тобто павичі перебралися і на стелі, і стали частиною декорації небесної. Також у знаменитій Київській псалтирі 1397 року, тобто це кінець 14 століття, коли здавалося, в Києві вже нічого бути не могло, але саме тоді була створена одна з найбільших і найкоштовніших книжок взагалі Східної Європи. І тут на сторінці створення Адама також бачимо павичів і павичок. От вони тут ходять, так? Тобто це знову ж таки оцей образ раю. Це райські птахи. Птахи, які прикрашають не лише своїми хвостами. Як бачите, мало де їх зображають з розкритим хвостом, так? А скільки от сама їх присутність свідчить про наявність раю. В 16 столітті і в 17 особливо столітті зображення Юнони, дружини Зевса і Павички, було дуже розповсюдженим. Тобто в епоху бароко цей образ також був присутній в європейському мистецтві. Стосовно українського мистецтва цьогочасного не можу стверджувати, але ми до нього підійдемо, зокрема, от, наприклад, і через такі твори монументального мистецтва, це також Юнона в Сан-Сусі Потсдамському, тобто таким чином птах входив ще й в садово-паркове мистецтво, ставав декоративною прикрасою, як, наприклад, у Вістлера знаменитих панелях павичевої кімнати, які, звісно, інспіровані трошечки іншим мистецтвом, мистецтвом Сходу. Ми тут відчитуємо японські впливи, так воно і було, Вістлер багато цим займався. І в епоху модерну, а це вже кінець 19-го, початок 20-го століття, так, павички прийшли, наприклад, і в численних прикрасах жіночих. От така чудесна брошка Рене Ляліка. Все це
високопрофесійне мистецтво людей, які знали, як зображати це, і як цим декорувати, як цьому надати інших, все інших і інших сенсів. І раптом на початку ХХ століття, на зламі модерну і модернізму, так з'являються такі рефлексії на цей же образ, зокрема і в російському мистецтві у Наталії Гончарової. У неї є кілька таких павичів і павичок, та, в яких ми відчуваємо, що це все той же самий образ, тільки пропущений, ніби через якісь, ну, сито зовсім іншої стилістики. Дійсно, стилістики народного мистецтва, якою вона страшенно цікавилася. У Петра Холодного, у його картині «Дівчина і пава», ми також бачимо цікавість, от вона з'являється, та, з'являється цей павич, з'являється ця розмова про пір'ячко, я би сказала це так, тому що ви знаєте, що інколи дівчата в свої весільні вінки вплітали і пір'я павичеве, так? Тобто тут з'являється оця, ну, якби тема хвоста як прикраси і в той же час оцього переходу, да, в якесь народне мистецтво. Мистецтво, яке прикрашає особливі моменти. І Петро Холодний, розуміючи, яким чином, та, як оці конотації переходу павича ніби в прикрасу, так, в костюм, от створює таку картину, яку не одразу відчитаєш, тому що тут таке враження, що вони просто, да, десь зустрілися в лісі. А насправді це от підготовка її до, ну, якби подарунок з його боку, з її боку підготовка до цього плетіння весільного вінка. І раптом в 37-му році, коли здавалось би, які вже можуть тут бути пави, яка вже може бути тут весільні вінки з павичевим пір'ям, де їх можна зустріти, цих павичів і пав, з'являється під назвою «Фантастична птаха», це в творчості Марії Примаченко. Скоріше всього, вона десь щось бачила. Так, невідомо, де вона взяла, ну, саму першу основу цього образа, але знову ж таки зрозуміло, що вона для неї цілком реальна. Тобто для неї ця птаха фантастична, так, тобто вона її не бачила в реальності. Вона є можливість, да, пофантазувати на тему такої, якби, пластики цього хвоста, перш за все. І в той же час ми в ній цілком впізнаємо цей рай, так би мовити, втрачений рай. Цікаво, що на другому етапі свого життя, коли вона почала, повернулася до малювання в 60-ті роки, в неї образ павички або птахи, так, є в безкінечній кількості варіацій. Дуже велика кількість варіативності, вона у неї може бути в гнізді, вона може бути у неї на калині, як тут. Та цей хвіст, ну, може бути окремими якимись такими пір'ями. Притому вони, якщо в попередній роботі ми бачимо, що віддалено це все одно, це павичеве око, так, то тут оця птаха може його і втрачати. Ба більше, вона просто перетворюється на букет кукурудзи. Тобто вона дійсно стає, ну, цим фантастичним птахом. І це є в назві «Павичка везе кукурудзу». Я вибачаю за трошечки тут не дуже хороші фотографії. Вони просто мої з виставки Примаченко. Там зроблені. Мене вразило, наскільки багатий цей образ, який постійно її, якби, турбує, Марію Примаченко. Так, що вона його перетворює в цей хвіст, да, в, навіть в такі дивні образи
ніби павичка стає, ну, якимсь тягловим засобом, так, щоб вести кукурудзу. Тобто якась ніби фура, от, яка має перевезти цей важкий урожай. Однак факт залишається фактом. Та, оця птаха, можливо, такими навіть колгоспними, та, конотаціями. Розумію, що таке кукурудза на початку 60-х років. Вона, ну, як би сказати, впроваджувалась Хрущовим зовсім нетолерантними методами. Так? І тому, можливо, тут є навіть така іронія у Примаченко, яку ми можемо повернути в інший бік, коли подивимося, як несподівано в 60-ті роки в спілкуванні двох подруг, можна сказати, Людмили Семикіної і Алли Гурської, виростає, витворюється, так, виходить знову ж таки ця тема павички, виходить в цілком професійних художницях, ніби як мотив, який вони намагаються привнести в радянське мистецтво. Якщо Марія Примаченко в народне мистецтво, то Людмила Семикіна і особливо Алла Гурська в монументальне мистецтво. Спочатку павичі і павички з'являються в цьому портреті колгоспниці. От вам, будь ласка, да, ніби перехід із сільського, наївного, народного, так би мовити, в високе, в монументальне. Цей портрет колгоспниці в такій журливій, скоріш, такої вдовиці, в цій чорній такій хустці з складним профілем обличчя і з такими тінями глибокими навколо очей. І раптом у неї за спиною проглядають, знову ж таки, оці міфологічні птахи, райські птахи. Несподіване поєднання. Чи це був якийсь килим, на якому, ну, вона писала цю жінку, чи це була її така фантазія, знову ж таки, на тему якоїсь фрески, біля якої стоїть ця жінка. Тому що, от вам, будь ласка, у чоловіка Алегорського Віктора Зарецького, у цьому весняному вітрі, так, ніби оцієї любовної такої сцени, да, серед полів, раптом в правому верхньому кутку ми також бачимо цю ж саму павичку. Це не жар птиця, це саме оця павичка, так, яка тут раптом з'являється таким теж натяком на оцей якийсь райський стан. Так, ніби вона прилітає як ластівки, а тут вона являється як оцей такий провозвісник, можливо, майбутнього весілля, дивлячись на те, як хустка пов'язана у цієї дівчини. От два ескізи Алли Гурської до мозаїчного панно у Маріуполі. Чудесні ескізи, в чомусь вони навіть цікавіші за саме мозаїчне панно. І що цікаво, Алла Гурська розуміє, що їй потрібно зробити цей образ динамічним. Вона як художниця, в основі творчості якої є надзвичайна динаміка, так і загострення мотиву до якогось максимуму, до екстремуму, я б навіть сказала. Бачите, вона шукає павичку в польоті. Не райські птахи, які ходять, не весільний птах, який сидить, так, а політ кудись, да, ніби через якісь космічні та такі вібрації він летить, цей птах. І це цікаво, тому що, взявши мотив звичайного із там міфології античної, знаючи, напевне, як це відображається в народному мистецтві, не дарма повернув все ж таки, так з'явилася ця колгоспниця. Вона все-таки його перетворює, вона його динамізує для того, щоб зробити тут якийсь не стільки казковий підтекст, так, а зробити якусь нову форму.
мені так здається. Цікаво, що в 67-му році в Палаці культури села Супі Київської області вона викладає в фронтоні та оцього Палацу культури також мозаїку. І це також оця пава, так, яка вже не летить, не в оцих космічних якихось просторах шугає, так, а є просто частиною декору. Вона вписує її от в цей смішний такий трикутник, який ну, ніби і схожий на античний фронтон, але ще більше схожий на сільську хату. Так? І раптом там з'являється оця декоративна така мозаїка. Тобто знову ж тут сидить птаха, яка підтримана орнаментом. Таким чином із оцього високого мозаїчного мистецтва я не дарма почала з мозаїки, які на підлозі. Да. Вона також вертає цю птаху в мозаїчний простір, хоча вже екстер'єрний, але села, да, палац культури сільський. І вона таким чином, ніби модернізуючи її зсередини, да, активізуючи її, в той же час її повертає знову ж таки в стихію оцих сільських орнаментів. Таким чином образ, цей образ павички, да, в неї, в її творчості, ніби робить кілька таких поворотів, переворотів. Ну і не можу не показати цю майже останню роботу Марії Примаченко, «Птаху» 89-го року, в якій, ну, це така вже постчорнобильська серія, так, на темних фонах оцих і дуже темних, в яких подивіться, як Примаченко, да, закінчує ніби оцю всю свою довгу розмову з птахами. Вона теж її повертає в декоративний простір, так, тобто вже без оцих підтекстів якихось колгоспних, це вже святково-декоративний простір, в якому живе оця птаха, де знову ж таки ми прочитуємо цю павичку. Таким чином, як це не парадоксально, але в українському, радянському мистецтві і народному, і професійному, оця римська птаха, яка пов'язана з образом Юнони, да, отримує цілий спектр нових якихось значень, да, яких не могло бути ніде, окрім як в Україні. Тому що не зафіксована така цікавість до цього птаха і бажання його вести в монументальне мистецтво в інших культурах. Це є тільки надбанням нашим. Це переосмислення античного образу, імперського, багато в чому міфологічному, да, через оцього казкового птаха. Ну і не можу не показати цей портрет Раїси Недашківської, Віктора Зарецького, за дивним збігом обставин, також 89-й рік, на тлі, де Раїса Недашківська показана також, да, поряд з птахом. От вам, будь ласка. Да. Ще і у творчості не тільки жінок, а й чоловіків. У Зарецького також є ця птаха павичка. Так? Тобто навіть в оцей вже такий неоклімтівський період. Не можу не показати ще раз, яким чином ідея дівчини, яка зустрічається з павичем, щоб отримати оце перо в весільний вінок, реалізується в сучасних вишивках. Це вишивка рушничків до весілля, сучасних, які просто продукуються, їхня схема продукується і повторюється в багатьох варіантах, як те, що на сучасні весілля якби пропонується як декоративне обрамлення. Як бачите, дві птахи сидять уже, ну, зрозуміло, двійка, весільна композиція, і над ними навіть вінець. Це повертається знову все в стихію уже народної творчості.
перший сюжет, так? От такі перевороти і таке закріплення через народне, наївне, професійне, знову ж таки, з витоками в таке побутовому використанні, так, цього мотиву, в побутовому розумінні. Хоча з іншого боку, Юнона і Зевс, та, чи сучасна пара, чому ні? Хай буде і таке осмислення весільної традиції. Сюжет другий дещо печальніший, можна сказати. Вірніше, це сюжет, за яким я спостерігала, який завдяки цій лекції можу вам переповісти, про П'єро. Образ, який цілком міг війти в український наїв, але не війшов. А де залишився? Ми знаємо цей образ, звісно, в знаменитій роботі Антуана Вато Жиль, це актор театру, з яким приятелював Вато, і який його зобразив от в такій прекрасній за колоритом і дещо таємничій композиції, яка знаходиться в Луврі і з початку 19 століття була виставлена в Луврі і ніколи не йшла з експозиції, хіба тільки на реконструкції. Там цю роботу, звісно, побачив і Анрі Руссо, який в кінці 19 століття створює от такий якби варіацію на цю тему, Жиля, тільки додаючи знову ж таки мотивів карнавалу, тому що 18 століття, зауважте, карнавалу у самого Вато не було, Жиль у нього просто печальний. А тут є і П'єро, і біля нього Коломбіна, і прекрасний вечірній якийсь парк. Так, в якому немає забавок карнавальних, таких, які ми знаємо, їх я їх покажу, наприклад, у Сомова. Але є оце відчуття та, якогось оцього карнавального такого стану дивного. Цікаво, що в 18 столітті П'єро, який залицяється до жінок, це може бути і П'єретта, це може бути Коломбіна. Це була одна з постійних таких тем цих порцелянових фігурок, так, яких було дуже багато, які буквально їх купляли. Це вже була місцева порцеляна, в даному випадку німецька, які так потрапляли не лише в будинки дворян, так, але й в будинки міщан. Більше того, форми, які залишалися, які знову-знову їх відливали на заводах, продавали, дійшли і до 19 століття, деякі навіть до 20 століття. Тобто вони продукувались як масова продукція. Таким чином П'єро залишався оцією фігуркою, яка стояла так десь на якихось шифоньєрках. На початку 19 століття П'єро став ще частиною світу карикатур, народних карикатур, як от ця, наприклад, французька народна карикатурка, в якій показується, да, оці те, що називається не лише залицяння, а й те, як ця парочка Арлекін і Коломбіна дурять П'єро, да, тому що вони насправді у нього витягують з кишені, бачите, там Арлекін і гроші, і все, що тільки можна. У другій половині 19 століття П'єро стає не тільки частинкою цих балаганчиків, так, чи п'єсок, які розігрувалися на вулиці, не тільки маріонеткою, а й частиною високого театрального мистецтва. От вам Сара Бернар в образі П'єро починають писати цілі п'єси, які ставлять, і це починається
традиція якби сходження в П'єро в оці вищі театральні сфери взагалі. Да? Він стає частинкою високої культури. І більше того, завдяки Сарі Бернар з її складною такою ідентичністю з'являється П'єрета, цілком уже П'єрета як образ. Це П'єро, ну, як би сказати, жінка в костюмі П'єро. Так, тут починається гра уже з перевдяганням, гра з пошуком ну, відповідності жіночого і чоловічого костюма. Так, от з цим перевдяганням дуже важливим, дуже смішне фото. Я не могла його не показати, щоб ви просто відчули, яким чином це був популярний персонаж. От вам, будь ласка, паризькі дітки на карнавалі і малесенький П'єро. Так? Тобто вдягнути оці. Оце біле таке вбрання з помпонами вдівали просто з дитинства. Тобто це був образ, який був знайомий найменшим дітям французьким. Це став буквально ну, народний образ, так? Образ народної культури. І в такому сенсі його використовував, наприклад, той же Поль Сезан, який кілька разів повертався до цієї теми П'єро і Орлікін. Інколи це просто був Орлікін, так? Які його цікавили значно більше. А інколи все ж таки оця от парочка, так, де Арлекін веде, а П'єро за ним як слуга йде. Да, оцей печальний, білий і такий, як би сказати, меланхолійний типаж. Ця картина втрапила в Москву в приватну збірку Щукіна. І, як не дивно, в радянській часи вона цілком легально висіла, починаючи вже після Другої світової війни, постійні експозиції Пушкінського музею. Тобто, да, ніби ця традиція дивлення на цю роботу, вона залишалась легальною і в радянські часи. Зрозуміло, що це на цю традицію у французькій культурі не міг не зреагувати Пікассо. Він кілька разів робив репліки на цю картину Сезана. І от одна з найпізніших, 1970 рік. Да? Тобто, який масштаб розуміння протяжності цього 19 століття і впливу Сезана. Але ми подивимося трошечки інший бік. Це французька культура. А як відбувалася її рецепція у нас? Якщо ви думаєте, що вона не відбувалась, то дарма. Мало того, що це Мейерхольд, так, от фото, потім портрет, восьмий рік, який також є в образі кого? П'єро. От вам, будь ласка, Костянтин Сомов, П'єро і дама на тлі феєрверку, робота, яка де є, не де-небудь, а в Одеському художньому музеї, так, в його колекції, хоч її почали виставляти, знову ж таки, аж в 90-х роках 20-го століття. Але вона тут зберігалася, вона була, більше того, вона зберігалась так само в ілюстраціях з книги Маркіси, його знаменитої, це книга. Ну, я вибрала ілюстрацію цілком, як би вам сказати, конвенційну, так? А там є дуже багато еротичних і майже порнографічних зображень, дуже відвертих, де П'єро і обігрується як цей коханець, який інколи є і жінкою. Так? Тобто це перетворення чоловіче жіноче, у Сомова вона присутня в цій жінці. І воно має стосунок ще до одної дуже важливої картини, яка зберігається в Одеському художньому музеї. Це автопортрет в костюмі П'єро Зінаїди Серебрякової. Один з кращих її автопортретів, де вона з таким дуже дивним лукавством, в дуже дивній позі, ніби вдягаючи на себе оцей костюм, напевне, це було, був якийсь момент домашнього театрального такого якогось дійства, чи після нього вже, так, знімає маску, знімає, розстібає цю блузу
І цікаво, де вона тримає цю маску, так? Тому що цей образ П'єро П'єретта, адже подивіться, ми тут не бачимо ні чітко означеного її грудей, так? Ні бачимо її довгого волосся, але розуміємо, що це молода жінка. От, тобто це гра на грані оцього чоловічого і жіночого. Зрозуміло, що Серебрякова з її стосунками з і Бенуа, і з цим кланом Лансере прекрасно розуміла, як у французькій культурі відбувається ця гра П'єро-П'єретта, чоловік-жінка, Сара Бернар, які сценки вони могли розігрувати у домашніх театрах, так, або і цілі п'єски. І вона в цьому автопортреті от себе показує якби на тлі цієї зміни чоловічого, жіночого, світле тіні, лукавства і такого, ну, якби щастя, да, чи навіть якоїсь такої, ну, я не знаю, спокуси, да, є в цьому автопортреті. Він дуже складний. І це дійсно одна з її таких вершин самоусвідомлення на межі оцих всіх образів. Хоча це все високе мистецтво, правда? Я спеціально вам показала, як під час Першої світової війни працював образ П'єро. От вам, будь ласка, це скоріше з французького архіву, так що він продовжував працювати і на фронті. Він продовжував працювати, наприклад, і в німецькій культурі, тому що у Еміля Нольде П'єро є той, хто підглядає за жінками і кого спокушають жінки. Тут це вже можна сказати впряму, так, що це ігри сексуальні. Більше того, у Пауля Клея 24-й рік, подивіться, цей місячний П'єро, да, він перетворюється в такий привид, чудесний дитячий, дитинний привид, да, чи це П'єро, чи це місяць, повня місяця. Ну і в 22-му році з відновленням всієї інфраструктури декорування приміщень, от вам, будь ласка, і П'єретта. Це скульптурка, яка пережила також дуже-дуже багато перевидань. Знову ж таки, Соня Делоне, одеситка, так, яка жила уже на цей час в Парижі, працювала в Парижі, на знімальному майданчику фільму «Маленький парижанин» також представила костюм П'єро. От він. Да, тільки уже в нових ритмах декоративних. Так? Тобто тут гра чоловічі-жіночі, біле і орнаментоване, притому ми знаємо, що Соня Делоне дуже багато із своїх принтів орнаментальних оцих розробок, так, вона сама про це казала, взяла з пам'яті про те, як вона жила саме в Одеській області, в Одесі, в Одеській області з українського декоративного мистецтва. От вам ще наступний, да, якби переворот цієї теми. Ну і не можна не згадати, що в українській літературі Михайло Цеменко написав три книги, да, інтимних поезій, в яких головною дієвою особою був також П'єро. Це книги різного часу, я їх показую, але вони існували от в цій авангардній поезії також. Звісно, не можна обійти, ну ніяк не можна обійти образ П'єро у Вертинського, так, який, як ви знаєте, знову ж таки так розважав солдатів. Коли він був лікарем, він вдівав на свої лікарняний халат помпони, да, тут якусь завісу собі вдівав і таким чином перетворювався в П'єро, співаючи свої пісеньки на фронті. І його образ Вертинського є уже в чорному костюмі. Це також дуже цікаво, тому що він перевернув оцього білого П'єро, да, створивши для київських кабаре образ чорного П'єро,
з білими помпонами, так? Тобто як реакція на жахи війни. І що найцікавіше, що П'єро, який вийшов із італійської народної традиції театральної, так, зробив, мав усі можливості зробити за допомогою того ж Вертинського, ну, якусь іншу ну, таку кар'єру і на наших теренах. Так, Одеса, Київ, шансоньє, живопис. І не зробив. Він залишився тільки от в якомусь такому у цьому російськомовному середовищі, так, орієнтованому на французьку культуру. Він не пішов в народне мистецтво. Він міг стати частиною, там, наприклад, музичного фольклору і через музичний фольклор піти в візуальну культуру, але не пішов. П'єро – це те, що могло увійти в українську народну образність, але не увійшло. Можливо, тому, що для українців був важливий вертеп. Можливо. Я здивувалась, коли я почала передивлятися роботи Георгія Нарбута, який також був цілком поруч десь з Серебряковою, оскільки він був також частиною міра іскусства петербурзького, з його такими глибинними французькими ремінісценціями. І у нього нема образу П'єро. Нарбут та, якимось чином, адже він дуже чітко орієнтувався в тому, що було важливим для його стилістики. Він залишався у вертепі, він залишався в римських руїнах, і він не пішов в оцю французько-італійську театральну тему. П'єро так і не увійшов в наївне мистецтво. Взагалі, народне і наївне. Але для того, щоб показати, що не все так просто було з такими глибинними образами, я вам запропоную ну, такий третій сюжет, який пов'язаний з динею, кавуном, арбузом, гарбузом і кабаком. З ножем і без нього. Звісно, цей сюжет пов'язаний з натюрмортом. Так, тому що натюрморт – це дуже багатий жанр, якому у нас не дуже багато приділяється уваги. Хоча нам, українцям, тут є чим цілком, ну, не те, що навіть пишатись, так, а про що подумати і порозповідати. От вам, будь ласка, один із натюрмортів, з якого я хочу почати, це кінець 17 століття, так, натюрморт з бразильськими фруктами і квітами на тлі небес. Початок 17 століття. Тобто це бароковий початок саме барокової естетики. І як бачите, ці екзотичні фрукти на тлі небес. Їх навіть є два таких натюрморти. Я вам їх вибрала, щоб ви просто помилувалися мотивом розрізаного фрукта. Не стільки цілого, а розрізаного. Саме для епохи бароко, яка любить показувати, і як відрізають голову, так, і яким чином насильники дивляться на жінку, як відповідає жінка на можливості страти і так далі. Все, що пов'язано з страшним, так? І в натюрмортах вводиться оцей елемент розрізаного фрукта, розріза, яким милуються. Розрізаний фрукт чи овоч, да, стає елементом ну, декорації. Бароко любило анатомічні театри, і з точки зору фруктів також. От вам, будь ласка, ще один іспанський, один із таких досить відомих іспанських натюрмортистів, який зображає натюрморт з кавуном і яблуками також на тлі пейзажу.
Так? Тобто вони цілком вписані в небеса, ці фрукти. І зрозуміло, подивіться, як там стікають сльози буквально з цього репнувшого кавуна. Сльози течуть, сік, да, як сльози течуть, ніби це дощ, який йде з хмар. Така прекрасна велика метафора. Також ще один його натюрморт з цими самими сльозками, уже без хмар, але сік стікає і крапельками такими, перлинками, де також видно, що для художника кавун, форма кавуна, важлива не стільки сама вона важлива, скільки ті особливості, які дає оцей серединка репнута. Да? Тобто цей яскравий колір, оця м'якоть, да, вона така, ну, якби дуже важлива для цих художників, для цього художника. Джованні Гарцоні, дама, яка малювала в монастирях, дама, яка не мала освіти. Але вона все життя малювала оці натюрморти, фруктів і овочів, серед яких є прекрасна диня, да? Ну, але по якій, знову ж таки, по традиції цього часу лазить і муха. Да? В цей же час, трошечки пізніше, ідею з репнутим фруктом підхоплюють іспанські художники вже цілковито наївного спрямування. Це народні художники, які, як ви бачите, беруть основну схему натюрморта, ну, але не можуть справитися з такими особливостями об'ємного моделювання. Так? Для них це не настільки важливо. Або, наприклад, оцей німецький анонім, це дійсно з німецьких земель натюрморт походить, в якому ми просто таки бачимо якогось такого протопіросмані. Так? Цікаво, що тут шматок кавуна, якби запхнутий, да? Він не головна діюча особа, запхнутий серед інших фруктів і навіть квіток. В вікторіанські часи з'являється ще один поворот в темі натюрморта з кавуном. Там з'являється ніж. Ніж дуже часто встромлений, да, або ніж, який лежить поруч. От в цей момент ніж стає одним із таких теж діючих осіб. Так? Тобто показуючи деяку дію, почали робити, да, ну, чому він в такому вигляді, ніби пояснюючи, чому він в такому вигляді цей кавун. Також тут з'являється вино дуже часто, інколи це навіть і шампанське. І в цей же час з'являються, як ви бачите, і гарбузи також, як різновид кавуна, хоча тут є нюанс один важливий, до якого ми дійдемо. І от ми бачимо середину 16 століття, і в Америці з'являються наївні художники, це дійсно американська народна картинка, в якому ми бачимо той же кавун з вігнутим буквально туди ножем. Так? Тобто всі інші фрукти тут лежать собі, да? І тільки от такий мурдер кавуна відбувається. Все 19 століття художники і профі і наївні художники в натюрмортах активно римують кавуни із квітами також. Так? Тобто оця ягода, велетенська ягода, із-за свого дуже декоративного кольору надається і до того, щоб їх, ну, поклали поруч з квітами. Як, наприклад, отут теж дуже цікавий такий натюрморт-обманка, натюрморт з скорпіоном і з жабою, там в верхній частині навіть там жабка сидить. Так? Подивіться, як цікаво розкладає цей художник всі фрукти, да? І він всі їх ніби тріскає,
Із них із всіх ніби щось тріскається, щось вирізається, щось розкладається. Тобто оця жабка і скорпіон – це є ніби доповнення живого, яке буде поїдати всі ці фрукти або скористується ніби так всім цим багатством природним. І від цього натюрморту 19 століття – дійсно, можливо, це занадто довге перевисання, але його важливо зробити. Воно стосується саме Латинської Америки, стосується творчості Фріди Кало, да, у якої порізані, і як ви бачите, спеціально порізані, декоративно порізані кавуни, да, знаходяться серед інших фруктів, інколи пташок, а інколи навіть і ляльок. Да, от там перелякана лялька, наречена. Знову ж таки, вона тут також присутня. Дуже цікаво, що Фріда Кало підписується на натюрморти, вводить туди деякі свої підписи. Отут, наприклад, так, підписуючи їх знизу, або отут додаючи знову ж таки цю ідею птаха, який буде клювати частинку кавуна, або вирізаючи по кавуну. Бачите, тут внизу, вона робить таку ніби різьбу по кавуну. Цікаво, що кавуни у неї майже в усіх натюрмортах присутні. І не можна не сказати, що досить довгий час в кавун асоціювали так чи інакше з огірком. Це дивно, але факт залишається фактом. От, наприклад, в колекції Уманських я знайшла от таке зображення, де кавун дуже круглий, так? Тобто це така просто така куля, яка лежить в чистому полі, чи в якомусь там в лісі, так? Чи на тлі знову ж таки он цих небес, біля неї валяється огірок, хоча ми бачимо, що кавун рівно вирізаний, тобто оця рука чоловіка чи там жінки, людини, яка вирізає кавун, він не просто репнув, так, не просто розбився, а вирізає кавун, вона тут ніби також присутня. Хоча ніщо інше не підтверджує наявність тут людини. Знаменитий натюрморт з кавуном Дмитра Перепелиці з музею Івана Гончара показує нам також цей цікавий варіант. Коли кавун нарізаний на рівні скибки, да, от вони вирізані, ножами не бачимо, але вони цілком, видно, чимось вирізані. Так само є квіти і є вино. Тобто у цьому натюрморті з кавуном генеза в 19 столітті дуже добре прослідковується. Так? От цих вікторіанських натюрмортів, я б сказала, з кавуном. І подивимося трошечки далі. Ще кілька натюрмортів 50-х-60-х років, в яких з'являється ця знаменита така підставка для фруктів, яка фігурувала в книзі «А здорової вкусної піші», і якої дійсно випускали тоді дуже багато. Вона була навіть в сільських будинках, так, на яку там складали, не складали виноград, у кого він був, у кого він не був. Але біля неї стоїть також пляшка вина. Так? Тобто цей натюрморт повоєнних років скоріше говорить про цей щедрий урожай, так? Про зібраний щедрий урожай, ніж про якусь там їжу як таку, так? Ніж про обід якийсь, сніданок, вечерю, ніж про якийсь набір там, продуктів оцього такого веселого дозвілля. От ще один невідомий художник, да, і знову ж таки повторюється оця вся ідея.
Цікаво, що у Катерини Білокур в кінці 20-х років також є оцей цілком наївний в цю ж практику, да, організації предметів, зроблений натюрморт. Тут ще вона, як Катерина Білокур, навіть ніби не проглядає. Так? Це оці витоки її саме як народної художниці, в якій є пляшка, глечик, квіти і нарізані скибки кавуна на столі, да, прикрашені таким додатковим квітковим моментом. В 49-му страшному році вона робить «Цар Колос», знамениту картину, так, в якій оці три колоски в такій тьмі заховані. Поряд з цими трьома колосками лежать фрукти, овочі, серед яких і крутобокий такий на першому плані кавун. А навколо все завиває оцей вінок, чи не погребальний. Хоча з іншого боку, поєднання оцих запасів в Льохові, фруктів, овочів і трьох цих колосків з оцим буянням весняно-літнім, ну, воно все ж таки наводить на думку про те, що це скоріше символічна картина, ніж реальний натюрморт. І не менш знаменитий 51-го її натюрморт «Кавун, морква і квіти», в якому з одного боку перегук абсолютно несподіваний, який ніде можна передивитися тисячі натюрмортів з кавуном, а ми не побачимо, щоб поруч з оцим рожевим кавуном, так, з його начинкою були показані рожеві шпівонії. Так, от, вона знайшла якусь таку пару до цього рожевого, да, на начинки самої м'якоті кавуна, не яскраво-червоної, такої, яка дає асоціації з кров'ю, так, з плоттю, а оцієї ніжної рожевизни якоїсь такої. І оцих квітів, які вже знаходяться на межі, ну, повного розкриття, і навіть, ну, ще трошки, вони почнуть в'янути. Отут оця, як, це якийсь діалог квітів і плодів у неї надзвичайний. І тому тут навіть складно сказати, чи кавун, да, ну, якби встає в діалогові, знаходиться з квітами, чи квіти там підтримують кавун. Все, ну, тут якась така дивовижна єдність оцих саме складних рожевих відтінків, так, які тут працюють божественно, можна сказати. І ще один поворот цієї штеми. От вам ранній Ілля Машков, да, у натюрморті з кавуном, який я згадала, тому що він дійсно чимось дуже схожий на натюрморт ранній Катерини Білокур. Ну, хіба тут немає оцих квітів, навіть по колориту, по тому, як вони лежать. Так? Який потім пізніше писав з задоволенням, просто з якимсь екстазом писав фрукти і овочі в отаких багатих натюрмортах, те, що називається, в яких відчутна його любов до народного наївного мистецтва, і в той же час ми бачимо, що це вже ніби такий повноцінний професійний натюрморт, так, те, як він влаштований. І він знаходиться також в Одеському художньому музеї. Ну, і такий от несподіваний фінал, я б сказала. Тому що кавун існує в українській мові, а в російській мові існує арбуз, в який перегукується з українським гарбуз. І Олександр Ройбурт, який дуже любить натюрморти Машкова, часто біля них і проводить якісь такі міні-експозиції, зрозуміло, робив цю роботу у 2011 році, позиціонуючи себе як
наївного художника, хоч ми розуміємо, що він дуже професійний художник. Дивлячись на гарбузи Машкова, а розрізаючи їх, як кавун білокур. І це такий дуже цікавий поворот, тому що з одного боку ми вдивляємося, да, от цю серединку цього плоду, українського плоду, жовто-гарячого плоду. З іншого боку, ми бачимо, що він свідомо обмежує цей натюрморт, а це натюрморт, тільки одним предметом, при тому, ну, якби ще й розрізаним предметом. Оцей ніж, який то є, а то нема, він тут присутній і в той же час не присутній. Ще одним поворотом теми є те, що Ройтбурд не хоче називати цю картину ні арбуз, ні гарбуз, ні кавун, та, ні тиква. Він називає його місцевою назвою – кабак. Хоч, ну, там, в Києві чи навіть у, де-небудь в Рівно, його б не зрозуміли. Тому що для всіх це гарбуз. Але він, от як художник, який має не тільки великий сантимент, а позиціонує себе як художника наївно, вибирає цю місцеву назву, так, і таким чином перетворює оцю всю велетенську, ну, з початку 17 століття, да, історію зображення екзотичних фруктів, овочів, яїд, зводячи його до одного, ну, нашого національного, уже навіть не кавуна, а гарбуза. Хоча немає традиції зображення, ну, в наївному малярстві українському натюрморта з розрізаним гарбузом. Скрізь є кавун, як момент того, що стоїть на столі і що можна отут брати і їсти. Воно розрізане для того, щоб його взяти і з'їсти ці скибки. Так? Але для Ройтбурда це момент просто, ну, якби переосмислити оцю велетенську традицію, щоб ми зазирнули всередину самого гарбуза. Та, як оцього оранжу, який, як ми знаємо, написана ця робота була в 11-му році, а який так спрацював в 13-му році. Ніби таке передчуття, та, 13-го року. Ну і ще на сам кінець, я вже трошечки перебрала з часом, покажу вже на фінал дві роботи, які, мені здається, також можуть всіх інших, ну, навернути на думки. Як цікаво, один мотив, да, може трансформуватися. От італійський квітковий натюрморт з птахом другої половини 17 століття і рушник із конотопа, перша половина 20 століття. Мотив один. Але як він прийшов, яким чином, через які дзеркала, через чиї руки професійні і народні він приходив, щоб перетворитись у цей шматок вишитого рушника, ну, це, мені здається, завдання на майбутнє. Подивитися, яким чином деякі мотиви все ж таки доходять перетворені через інші стилі, так, через іншу колористику, залишаючись і в народному наївному мистецтві. Я вам дуже дякую і сподіваюся, що вам буде про що подумати.